Судом проти гучного звільнення черкаська екс-чиновниця позивається до міського голови. Напередодні в стінах адміністративного суду Черкас відбулося перше засідання за позовом екс-директорки департаменту організаційного забезпечення Лілії Маліщук. Нагадаю, наприкінці жовтня посадовицю звільнили буцімто за перебування на роботі в нетверезому стані. Постанову вручали під прицілом аматорських камер владців. Пані Маліщук нетверезі закиди спростовує. Тому звернулася до суду. Детальніше із залу засідань розповість наша Юлія Хемраєва. Не треба два підписку. Так, майже два місяці тому екс-директорці департаменту організаційного забезпечення вручили заяву про звільнення. Мотивували кадрове рішення пияцтвом на робочому місці. Дуже прикро, що ви дозволяєте вживати. Ні, нікому не раджу. Вже за кілька днів пані Маліщук, як і обіцяла, звернулася з відповідним позовом до суду. Та на перше засідання представники міської ради не з'явилися. У Черкаської міської ради на штаті там близько 20 юристів. І посилання на те, що один із юристів в чомусь може бути зайнятий, це зловживання правами в судовому процесі. Юридичний департамент попередньо поклопотав про перенесення судового засідання, та Фоміда не побачила підстав відкладати розгляд. Ба більше, суддя додав, якщо і надалі відповідачі не з'являтимуться, розгляд справи відбуватиметься й без них, за наявними документами та доказами. Доказів поважності, поважності причин неявких судового засідання не надав. У судовій залі Лілія Маліщук продовжує наполягати, алкоголь не вживала, ніяких підстав так вважати не було. Обідня перерва, все, що було, це чай, кава, печиво, більше нічого там не вживали. І вже на камеру пригадує, як усе відбувалося в Раді. По обіді заступник мера Юрій Ботнар викликав екс-чиновницю до себе і повідомив, що йому надійшла інформація про розпиття нею алкоголю. Під час розмови, каже, посадовець поводився агресивно і змушував їхати на освідування у диспансер. Та екс-директорка побоялася сідати з ним в одну автівку. Він неодноразово щиняв бійки, як на сесії обласної ради, так в будівлі міської ради. Мало того, я знаю, що у них така партійна дисципліна, що мені по дорозі просто могли щось або залити, або вколоти. Тож після робочого дня сама поїхала в наркодиспансер, де пройшла всі необхідні процедури. Приблизно о 18:20 я зайшла до чергового лікаря, який був, і пройшла повну процедуру освічення. Якщо в 15:38 я була п'яна, як стверджував заступник міського голови Ботнар, то о 18-й годині я ще повинна була перебувати в стадії сп'яніння. Адвокати запевняють, її тверезість можуть підтвердити й свідки. З 2 до 5 вони виконували свої службові обов'язки і їздили з нею на об'єкти, і вони можуть підтвердити, сказати, в якому стані вона була, грубо кажучи, працездатною чи непрацездатною. Відповідні документи про допит свідків надавали і представники міської ради. Та в обох клопотаннях суддя відмовляє. Засідання переносять на рік прийдешній. Я хочу відновити себе на робочому місці, я хочу відновити свою репутацію, тому що вона незаслужена, підірвана. І всі, хто мене дуже близько знають, в чому завгодно можна було мене звинуватити, але не в цьому. Ба більше, хоче притягнути до кримінальної відповідальності тих, хто звів на неї наклеп. Ми заявили в адміністративному своїй позові моральне відшкодування 1 гривню. Ми будемо добиватися в кримінальному судочинстві відповідальності за порушення трудового законодавства такими методами, такими діями. Чиновницькі баталії у залах Феміди продовжаться вже 4 січня. Юлія Хемраєва, Анна Сенченко. Віка новини.